Добрий день. Renault Fluence, розборка карти двері. Зараз я вам розкажу, як вона розбирається. Знімаємо тут на ручці, є такий колпачок. Ми його відщелкуємо акуратненько так. І відкручуємо, там зв'язочка. Потім є ще знизу. Під низом тут двері. Зараз покажу. Так. Зараз погано видно. Є ще дві зв'язочки. Теж їх відкручуємо. Беремо зв'язочку, називається Т30 і відкручуємо. Трещоточка. Потім беремо зв'язочку Т25, тобто Т20, відкручуємо знизу. Потім беремо обтертку і відщелкуємо цей пластик. Давай. Так, аккуратно підщелкуємо і розбираємо. Так, беремо зв'язочку Т30 і відкручуємо тут. Так, це є. Беремо, щелкаємо тут. Все, і будемо відщелкувати всю карту. Все, и отсоединяем. Соединяем штекер тут. Крутили і витягуємо
сюди цей замок. Провода акуратно виманюємо отсюда. Так. Снимаем тут фишку. Сняли замок. Щелкаємо тут тросик ручки наружной. Открываем лючок и снимаем трос. І витягуємо ручку, будемо ремонтувати на столі. Сняли замок із Renault Fluence, розібрали, думали, проблема буде у моторчику. На самом деле проблема вже вийшла дуже проста. Це у розтягнутому тросику. Установили моторчик на місце, зараз покажемо, як потрібно нам тросик. Як потрібно. Трос ми вже уплотнили, зараз просто вам показуємо як. Да. Одрізали кусочок жестянки і зігнули буквально тут 4 мм і обжали перед цим шариком. За счет цього упора буде укорочений наш тросик ровно на 3-4 мм. Ну тросик був просто розтягнутий, да? Да. І все. І зараз будемо складати тросик на місце і покажемо, як робити ручку. От і вся проблема, а новий замок стоїть дуже дорого. Встановлюємо тросик на місце. Да. Установка тросика. Все, тросик вже установлений, будемо встановлювати замок на двері. Як він робить, як він відкриває. Закриваємо двері. Вручну все робимо зараз. Відкриваємо з середини, як раніше. Відкриваємо. Да, відкриття це з середини вже виходить, з салона, да. Так, відкрили. Работає. Закриваємо обратно цю двері механізму. І тепер відкриваємо його вже тросик, де стояв раніше, відкривати знаружи. Да. Все работает. Открило. В нас була проблема, не відкривалася знаружи. Да. Все, проблему в Собираємо принципі замок. ми Собираємо устранили. замок на місто. Всі деталі, які Да, ми ми розібрали, бо чуть-чуть. ми вилазили, щоб А відремонтувати. думали, бачиш як? Зараз соберемо і Думали, покажемо, як закупимо. робить. Устанавливаємо на місто цю всю, весь механізм. Ставляємо тросик. Проворачиваем это все дело. Сейчас на той стороны. И вот тут зафиксируем. Закрываем. Все. И будем устанавливать всередину його. Так, беремо зв'язочку Т-20 і закручуємо все на місце.
Потім беремо зв'язочку Т-30, закручуємо ручку. Встановлюємо весь пластик на місто. Позакручували ручки, все. Встановлюємо пластик цей. І провіряємо остаточно. Все работает. Середины открывает. Снаружи открывает. Все, дякую за просмотр, подписывайтесь на канал. Кому было полезное видео, ставьте пальцы вверх.